Їх проблема типова для Полтави. Мешканці багатоповерхівки по Київському шосе 48 безліч разів зверталися до ЖЕДу з проханням замінити труби у підвалі. Часткові ремонти не давали хоча б задовільних результатів. Прориви мереж траплялися знову і знову. Полтавці вже вирішили, разом з будинком підуть на дно. Ми були шокіровані, тому що залишитися 40 років дому без такими трубами – це катастрофа. Може, в будь-який момент дом провалиться, тому що все було, то каналізація проривала, то труби. Ну, ходили вони там, що могли, ЖЕК, звісно, латали, міняли труби, але це все ерунда. Там катастрофа була в підвалі. Металеві труби, що за десятиліття повністю прогнили, кілька тижнів тому взялися міняти. Зараз у трьох підвалах цього будинку повністю оновлено життєзабезпечення. Поміняли повністю всі труби. Отоплення, да, отоплення, ой, не отоплення, а воду холодну і гарячу. І каналізацію нові труби пластикові поставили. Інспектувати роботу та дізнатися враження мешканців після ремонту приїхав міський голова Олександр Мамай. Він говорить, це один із тих будинків, у яких до опалювального сезону капітально ремонтують підвальні приміщення. Якщо у минулому році на ремонт підвальних приміщень ви виділяли понад 3 мільйони гривень, то в цьому році виділили 12 мільйонів гривень. Уявляєте, це в 4 рази більше. Саме на цей будинок ми виділили більше, ніж 140 тисяч гривень на капітальний ремонт. Якщо в середньому брати від 50 до 100 тисяч, 70 тисяч на невеличкий будинок на капітальний ремонт, то на 12 мільйонів, я думаю, ви уявляєте, що це будуть десятки, а то і багато десятків будинків, які ми відремонтуємо в цьому році. Нині 70% будинків у Полтаві потребують такого капремонту. За словами очільника міста, наразі одночасно ремонтують кілька десятків будинків і вже приведено до ладу підвали у 50 будівлях.